того, щоб допомогти Україні. Тут люди зібрались, які організатори, з яких втік за організацією Майдану. Фінансується Росією. В смислі? Цей конгрес фінансується Росією? Да. А ви думаєте, скільки тут номер коштує? Який номер? От номера тут коштує. Тут, а ви думаєте, що тут хтось живе? Так, живе. Ніхто тут не живе. Чому? Я теж на конгресі, я тут не живу. Щойно людина в чорному костюмі поселяла людей. Можливо, хтось тут з учасників і живе. Пару чоловік, які не встигли розселитися. Але взагалом всі конгресмени їдуть, хто зна де, по різних точках Праги, хто де знайшов дешевше. І ви приїхали з України. Багато хто з хлопців живуть в 8-місних номерах. Вони знімають за 2 ночі, платять по 35 євро. Да? Так, я, наприклад, сама плачу. А що ви думаєте, мені Росія проспонсирувала? Чи що ви думаєте? Ну от скажіть, ви стверджуєте, що цей конгрес за кошти Росії, так? Да. Да? І мені теж Росія заплатила за те, щоб я добралася. До речі, хто мене не знає, Світлана Нужна. Можете знайти мою сторінку в Фейсбуці. За рекламу треба платити. Та ви що? А ви хоч скажіть, хто ви? Я журналіст. Я теж, до речі, журналіст. Ну, далі. Ну, журналіст. А як ваше прізвище? Дзиндзя Андрій. Дзиндзя Андрій. Можна дізнатися, що ви робите тут? Розслідую. Що саме ви розслідуєте? Злочини. Які злочини? Вчинені людьми, які втекли з України. Та що ви розказуєте? Чого ви прийшли сюди? Хто на вас напав? З лютого 14-го. Ну якщо ви хотіли бути на конгресі, що вам заважало заповнити заявку і потрапити? Я не розумію. Чого ви таку проблему робите? Слухайте, я не збирався туди, ще раз говорю, в котрий раз говорю, я не збирався туди попадати. То чому ви сюди прийшли, якщо ви не збиралися? Я взагалі був на вулиці, от там на лавочці сидів, от там от на лавочці, дивіться. Чому там ви прийшли іменно туди, де конгрес, щоб сидіти на лавочці? Я не розумію, якщо вас Світлана була... Якась по батьку? Валеріївна. Світлана Валеріївна. Якщо вас була цікавість побути на конгресі? У мене цікавість конгрес. Чому? Не що ви тут робите? Ще раз повторюю, мав приїхати Саакашвілі. Його нема. Ну немає. Дзвоніть, ви ж скажете, що він ваш друг. Я вже знаю, що немає. Ну, так я вже ідіть побачу. Вже. До побачення. До побачення. Біжіть. Ідіть, вам тут не місце. Ви вас не хотіли чекають. Бути на конгресі. Вас там чекають. Тому вам потрібно вже покинути цей добре, гості. Я розберуся сам, що мені покидати. Та ви що? Да. От я вам скажу, от ваші друзі. Ось він реально, я не знаю, хто він такий. Він прийшов і тут просто гонять якусь туфту. О, дивіться, от а знаєте того ви людину? Ви взагалі думаєте, що говорите? За які гроші Росії вкрали? Що ви говорите? От та людина в полосі, ви його знаєте? Представтесь, будь ласка, хто ви? Шановні. Слухайте, що ви хочете? За речі збираєте, так? Слухаєте? Дзіндзю. Чи дзіндзю, як вам? Що? Що страшно, так? Слухайте, а чому ви приходите і задаєте питання, хто це такий? Представтеся, ви прийшли на конгрес. Для чого ви сюди прийшли? Дима Трошобоса. Можна? Для чого ви сюди прийшли? Питання. От для чого ви сюди прийшли? Шановні діти. Ви у нас жінки в готові до світу? Ні. Так ні, так вен, так де тебе? Ви з ним живете, так де тебе? Виходіть, будь ласка, з нашого готову. Ви до мене напали? Виходіть, ви мене виганяєте? Викличте поліцію. Я вас виганю. Так мене напало, допомогли де? Так, просим. Викликайте поліцію, я не піду. Поліцію викличіть! Поліцію! Яку поліцію? Виходіть на нашого готову, ви з нас не вживете. Пойдіть. Я вам поможу. Чики мене б'ють. Йо? Я виходжу сам! Не виходиш сам, що ти розказав, але ще раз, як поліцію відколи. Ну, руки заберіть. Зараз вішка. Вішка.
не ходь до готелу вбиць. Це якийсь жесть. Друзі, хто знає, як зв'язатись? Як зв'язатись з амбасадою або поліцією? Поліцію не викликають, виганяють, біжуть, вже чеки є. Це якийсь жесть. Не допомагає вона поліцію.